Зараз ми розпочинаємо брифінг народного депутата Ірини Констанкевич разом з заступником голови профспілки працівників освіти і науки Сергієм Романюком. Будь ласка. Доброго дня, шановне товариство. Темою нашого брифінгу є питання освіти, і освіта вкотре стала тим гострим питанням, яке порушується і нашою партією, Українським об'єднанням патріотів УКРОП, і громадськістю, і профспілками, і комітетом з питань науки і освіти. Адже ще не вчули фанфари після такого тотального схвалення закону про освіту, як з'ясувалося, що не усі ті норми, які були підтримані суспільством і обговорювалися громадськістю і мали бути включені до закону, знайшли своє віддзеркалення у даному законі. Йдеться про те, що в статті 61 закону про освіту чітко задекларовано про те, що заробітна платня педагогічного працівника найнижчої кваліфікації складатиме 3 мінімальних зарплати, тобто 9 600 гривень. Але в прикінцевих і перехідних положеннях з'явилася інша норма, яка передбачає до 2023 року нарахування цій категорії педагогічних працівників 4 мінімальних прожиткових мінімуму, тобто 6 400 гривень. Я запитую, чи є різниця для молодого вчителя, фізика, біолога, українського філолога, який прийде в село або прийде в міську школу, чи є для нього різниця отримувати на руки 6 тисяч гривень чи майже 10 тисяч гривень? І відповідь не є риторичною, я скажу категорично – ні. Те, що я чую на усіх зустрічах із освітянами. Вони обурені тим, що в цьому законі, який підтримали і усі освітяни в країні, і підтримала нас за кордоном громадськість, допущена така маніпуляція. Тому ми спільно колегами із нашої партії підготували законопроект, який вже і зареєстрували у Верховній Раді, який має виправити цю соціальну несправедливість щодо учителів. І друга наша теза – це прагнення виправити дискримінацію, в яку потрапили і працівники професійно-технічної освіти, і працівники так званої фахової передвищої освіти. Йдеться про тих, хто забезпечує освітній процес в технікумах, коледжах, в професійно-технічних училищах. Адже від 17-го року продовжується процес скорочення професійно-технічної освіти в Україні. І негативні наслідки ми бачимо довкруж. Зокрема, кількість учнів, які навчаються в професійно-технічних закладах, зменшилася уже на 50%. Кількість закладів лише за минулий рік було скорочено, оптимізовано на 40%. Недофінансування шаленне. І тому наша партія прореагувала на такі суспільні викривлення і негативні явища тим, що ми зареєстрували два законопроекти, які мають відновити права професійно-технічної і фахової передвищої освіти. Зокрема, ми пропонуємо дозволити фінансування професійно-технічної освіти із місцевого, а також державного бюджетів. А також ми вважаємо, що держава не повинна складати із себе повноважень фінансувати освіту першого-другого рівня за рахунок місцевих бюджетів. Адже це прирікає на поступове, але категоричне вмирання робітничої професії в Україні. І я зараз хочу передати слово представнику освітянської профспілки, який прокоментує цю ситуацію, але вже з боку профспілки. Будь ласка. Добрий день, шановні колеги. Почну свою розмову з того, що хочу привітати сьогодні всіх працівників освіти з Міжнародним днем учителя. І самих поважних 5 інституцій
світу, які сьогодні існують, це ЮНЕСКО, ПРО ООН, Міжнародна організація праці, Інтернаціонал освіти, це Міжнародна профспілка освітян, послали спільне послання вчителям і світу, в якому вони говорять, що вчитель є найважливішою основою стабільності довготривалої суспільства. Не поліція, не прокуратура, не суди, а саме вчитель своєю роботою забезпечує стабільний, спокійний розвиток суспільства. І саме ці міжнародні документи, зокрема, є така рекомендація ЮНЕСКО про стан вчителів, ще підписана 1966 року і ратифікована Україною, говорить про те, що заробітна плата вчителя має бути співвідносною подібним заробітним платам в економіці, які відповідають такій же освітньому рівню такому ж і такій же кваліфікації. Сьогодні наші вчителі – це особи з вищою освітою, повною вищою освітою. І в попередньому законі була правильна норма, що посадовий оклад вчителя має бути приблизно рівний середній заробітній платі по промисловості. При розробці нового закону, на жаль, таку норму ніхто записувати не хотів. І як компромісна саме тоді визначили три мінімальні заробітні плати. Я підвожу до того, що ця цифра, три мінімальні заробітні плати, вона обґрунтована і підтверджена міжнародними документами. На жаль, у нас приймаються закони і трапляється так, як завжди. Ми в одній статті людям даємо гарантію, а іншими статтями виписуємо, як би цю гарантію не зреалізувати ніколи. І тому ми раді сьогодні, що депутати Верховної Ради, зокрема, мова йде про зазначений законопроект, вносять таку правку і хочуть вирівняти ситуацію. Адже дійсно, не встиг бути підписаний закон про освіту, в якому, зокрема, знижено гарантії фінансування освіти з 10% національного доходу до 7% ВВП, уже зараз не виконується. В проєкті державного бюджету на 2018 рік передбачено не 7% ВВП, а 6,7% ВВП. Це на 8,6 мільярда менше. А до чого це призводить? Це призводить, що з 1060 бюджетів, які сьогодні фінансуються, чи на які розподіляється освітня субвенція, 137 не збільшені на наступний рік, а навпаки зменшені. 419 бюджетів збільшення менш ніж на 25%. При цьому уряд декларує, що зарплата вчителів зросте на 25%. У мене запитання, з чого, якщо коштів дають менше? Отже, виходить, що ми знову перед людьми лицемірим. Або потрібно робити масові скорочення і закривати школи, або потрібно зараз терміново додати кошти. Розмова про те, що десь є економія коштів по освітній субвенції, не обґрунтована, тому що при цьому людям не доплачують сьогодні заробітну плату. Сьогодні в більшості завершуйте, будь ласка. Громад не виплачується надбавка за престижність праці. І тому ці кошти треба вже використовувати в цьому році. Дякую за увагу.